Президент Володимир Зеленський звільнив Олександра Данилюка. Про це свідчить указ на сайті глави держави. Я нагадаю, секретар РНБО був на посаді 4 місяці із 28 травня цього року. У команді Зеленського він відповідав за міжнародну, фінансову, економічну та банківську діяльність. Однак минулого тижня в Офісі президента повідомили, що Данилюк написав заяву перед візитом Зеленського у США. Однією із причин цього рішення називають конфлікт із главою Офісу президента Андрієм Богданом.